Вас вітає погода на Сімоні. Дізнаємось про температуру в Україні 13 листопада. Завтра той самий антициклон визначатиме суху, переважно ясну погоду в більшості областей України. Хіба що вдень північну та північно-східну частину зачепить хмарністю північний атмосферний фронт. Вихідними нічних мінусів стане ще менше, а денних плюсів більше. На заході і в Закарпатті від 0 до 11 градусів. Хмари, що з'являться в небі ранці, протримуються майже увесь день. Та лише ввечері погода проясниться. В північних областях 0 плюс 7 ясна погода протримається зовсім недовго в ранковий час. А вже в день небо вкриється хмарами. В південних областях від 4 до 11 градусів тепла. В день і ввечері небо буде безхмарним і ніщо не нагадуватиме про похмурий ранок. В східних областях від 3 вночі до 9 градусів тепла в день. Вранці протримається похмура погода, у другій половині дня небо проясниться. В центральних областях від 2 до 8 протягом доби. День та вечір будуть ясними, прийшовши на зміну похмурому ранку. 13 листопада похмура погода буде триматися у Києві весь день. Вранці очікується недовге прояснення. Без опадів в столиці України плюс 3 вночі і 7 градусів тепла в день. 13 листопада в суботу в Харкові протягом усього дня світитиме сонечко. Опадів не очікується, до 7 градусів прогріється повітря в день, вночі плюс 2. Вітер північно-західний слабкий. В Харківській області в суботу вже вранці хмари зникнуть та протягом усього дня буде стояти ясна погода. Від 0 до 8 градусів тепла протягом доби. Наші пращури цього дня прислуховувались до Снігура. Якщо він свистить, незабаром зима буде. За місячним календарем один із найбільш несприятливих днів у місячному циклі. Можуть відвідати тривожні почуття, страхи, похмурі думки. Сьогодні можуть бути ускладнення на роботі, в справах не просто досягти гармонії та домовленості. Усвідомлено уникайте виникнення напружених ситуацій. Відкладіть нові знайомства та зустрічі. Не варто починати нічого нового, продовжуйте робити те, що розпочали, або завершуйте розпочаті справи. Слід звернути найсерйознішу увагу на самопочуття, бережіть себе. День активного відпочинку. Надлишок сил добре спрямувати на ґрунтовне зміцнення здоров'я. Погода на Сімоні бажає гарних прогнозів, здоров'я та злагоди в родинах.